Дана ділянка, яка досліджується, вона давно потрапляла в точку інтересів науковців, але вона не досліджувалася. За тими картами, які на сьогоднішній день відомі, Чернігова, починаючи із початку 18 століття і аж десь до кінця 18 століття, на цій ділянці було кладовище двох церков, і на цій ділянці також було подвір'я чернігівського купця Єнька. Мені здається, що ці розкопки, які проводяться, вони пролють світло на те, як формувалася ця територія, як вона забудовувалася, починаючи із часів Київської Русі, і яким чином відбувалося тут життя. Результати розкопок визначаться шляхом наукового дослідження тих матеріалів і об'єктів, які на сьогоднішній день існують. І існує таке поняття, як авторське право. Керівником тих робіт є доцент Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка Галина Євгенівна Черненка, яка проводить ці дослідження. Ну і відповідно вона буде обробляти цей матеріал, готувати науковий звіт, який буде опублікований.